Усім привіт, дорогі друзі! Друзі, з вами компанія «Гроживлення». Сьогодні у нас 13 грудня. В нас фаст на переробку під технологію «Култан». Фаст у нас 82-18. Ось ми його збираємо для того, щоб переобладнати під технологію «Култан». Так, дивіться, що хотів показати. Зараз майже готовий агрегат. Фаст, скажімо так, переробка, да? Зараз я так покажу, що ми зробили, і потім, коли зберемо, я думаю, завтра повністю я зафільмую відео, як все стоїть. Так, дивіться, це у нас фаст 82-18. Ось ось у нас робочі органи з нього. Бачимо, там стоять в ящиках. До речі, це така жирна комплектація була, фаста. 72 робочих органи стояло, 72 диски. Ось з міждуряддям 25 см. Так. Ну, обично вони йдуть через 70 стоять, да? А тут через 25. Тому кажу, що жирна комплектація. Так, цього фаста ширина захвату 18 метрів. Що ми зробили? Дивіться, оці красні кронштейни, да? Все. Оце ми самі все зробили, покрасили у червоний колір, так, під раму, тому що рама у нас червона-чорна. Так, оце все ми самі зробили, кріплення, кріпежі, колеса опорні передвинули, переставили, переробили і так далі. Ну, я думаю, завтра вже буду все збирати. Скажу так, що ця рама, ну, не зовсім так добре підходить під ін'єкційні робочі органи за технологією Култан. Но ми зробили так, що ніде не буде чіплятися, не заважати і так далі. І все буде працювати вірно. Тому що я бачив, як переробляють дискові аплікатори, там, ну, інші там, блуджети, переробляють всілякі богослави, ну, різні дискові аплікатори переробляють. Навіть наші клієнти там дехто переробляли свої аплікатори. Ну, там не зовсім гарно воно все виглядало. Не то, що гарно, а не зовсім конструктивно правильно. Тому що там десь цеплялося, там десь чіплялося. А, давайте вкратце історію розкажу за цей агрегат. Це клієнт з Одеської області, а точніше з Бессарабії. Він купив у нашого ділера Техноторга, купив АПІ-12. Оцей 12-метровий агрегат. Так, забігаючи наперед, скажу, що цей 12-метровий агрегат він також прислав нам на переробку 16 метрів. Так от, історія така. Клієнт користувався дисковим аплікатором фастом декілька років на своїх полях, і в прошлому році, ні, в 22-му році, в кінці, придбав АПІ-12 Култан, наш агрегат, пропрацював 2023 рік весь сезон по різних культурах, і цим агрегатом побачив, ну, дуже велику різницю, дуже велику. І одразу, от вже, ну, наприкінці 23-го року, прислав нам фаст на переробку під ін'єкційні робочі органи. Також 12-метровий на переробку 16 метрів. І також він придбав ще, от, ну, як там стоять, 12-метровий агрегат 11,2 метри. Зараз популярна модель 11,2 метри за технологією Култан. І ще два штучки таких придбав. Це я хочу відповісти на таке питання, тому що багато хто задає питання, чим відрізняється технологія Култан, чим вона краща, ніж технологія з внесенням диском, да? Рідких добрив. Самий кращий показник того, що технологія Култан набагато краща, ніж дискові аплікатори, це оцей агрегат. Він дорогий дуже, американський, з максимальною комплектацією. Він нас не перероб. До речі, друзі, кому потрібні оці диски з
фаста, да? Бачите? Ось. Кому потрібні, можливо, у когось є якийсь там аплікатор, агрегат, хто хоче працювати, то фермерське господарство може окремо ці всі диски продати. Я розмовляв і сказали, що можуть без питань їх продати, реалізувати. Бачите, тут їх 72 штуки. Тому по всіх питаннях пишіть в коментарі. Я там дам номер телефону. Саме зв'яжетесь, домовитись. Бачите, оригінальні, фастовські. Не знаю, яке напрацювання. Ну, виглядають як незношені зовсім. Усім привіт, дорогі друзі. Мене звуть Олег Саєн, компанія «Агроживлення». Сьогодні у нас фінальна частина по нашому переобладнанню агрегата FAST 8218. Це у нас 18 метрів ширина захвата. І цей агрегат ми переобладнали під технологію Култан. Тобто диски ми зняли і встановили робочі органи від німецького заводу КВД. Зараз я вам все детально покажу. І так, друзі, все детально покажу. Дивіться, що ми зробили. Оцих елементів не було, так, це вже ми самі зробили. По-перше, спланували, як воно буде правильно стояти, як воно, на якій висоті, як воно повинно правильно працювати, щоб нічому не мішало при складанні і так далі. Скажу чесно, що я такі переробки не дуже люблю, так? Но саме цей агрегат ми не могли відмовити від переробки. Цей клієнт в нас купив вже 3 агрегати. В прошлому році 12-метровий агрегат купив на великому шасі, в цьому році ще 2 агрегати нової моделі 11.2. Ось, і попросив нас переробити FAST, дисковий аплікатор під технологію Култан. Швиденький обзор, так, тут перенесли, тут доварили, ще опорне колесо стояло. Так, робочі органи у нас КВД Німеччина. Тут зробили таку планку для форсунок. Усі вироби, що ми зробили, ми забрендували нашим підприємством. Так, на сам фас ми нічого не клеїли, наліпки не знімали, тому можете подивитися, все на місцях. Так, тут встановили ще додаткову фільтрацію. Зробили такий подовжувач, тому що ми додали. Робочі органи встановили таким образом, щоб вони були від центральних крил там, та балки йшли вперед, тому що ну, їх по-іншому нормально не поставити, вони будуть мішати там, можуть чіплятися за раму. Рама ну, якби зроблена не під ці робочі органи. Ось, вийшли таким способом, щоб робочі органи і тут класно стоять, їх обслуговувати дуже неважко. Для цього треба було зробити подовжувач, тому що при повороті, розвороті трактора колеса, задні колеса трактора могли б доставати до нашої конструкції. Так, тут обійшли домкрат, бачите, стандартний домкрат, він як стояв, так і буде стояти на своєму місці. Обійшли таким образом, що частина робочих органів, а їх там 8 штук, встановили всередині, скажімо так, рами. Вони там нічому не мішають, стоять добре. Так, що у нас ще? Ну і ця сторона така ж сама. Перенесли опорні колеса. Ну і по мілочам багато чого там подоварювали. Там були, трохи рама була там пошкоджена і так далі. Такі моменти вже показувати не буду. І цей агрегат у нас поїде в Одеську область. Бессарабію. На сьогодні це буде самий великий агрегат за технологією Култан в Одеській області. Тому зустрічайте.